території Київської області використовувався повний арсенал зброї. In Kyiv, they were using the whole set, the whole range of the weapons available. Які знаходився на озброєнні Російської Федерації. Available for the Russian Federation. Знищені складові запаси, вони розлетілися навколо. Це боєприпаси з Градів. Це за вчорашній день наші бойові служили. Only yesterday's shift. Також з правої сторони on the right. Бліндажі, землянки, де вони проживали. Це бліндаж розмінований, тут вже безпечно. В таких умовах от, російські військові жили. На боки в рік, так? І буржуйка стояла пічка. А також там є повна машина мінеральної води. And there is a full track of mineral water. So, real evidence. Воєнторг. Це все бойове. Якраз знаходиться на місці, за разом зробити подривну станцію. Огонь. And this is one big forest here now that I looked at the map. Це один великий лісовий масив такий. 50 гектарів це іменно де вони проживали. Дякую. Дякую.